персонал дітей між собою персоналом. Понимаете? Я йду первый, вы вторая, потом дети и замыкает персонал. Пойдем, пойдем. Сьогодні зранку близько 8 години з боку противника було застосовано тяжку артилерію. Саме тут ми можемо спостерігати попадання 122-мм артилерійського снаряду. Один снаряд влучив в приміщення дитячого садка населення Нова Кондрашівка. Під час обстрілу в приміщенні дитячого садка на другому поверсі перебувало близько 20 дітей, які були там на сніданку. З початком обстрілу вони були евакуйовані до найближчого бомбосховища в підвалі п'ятиповерхового будинку. Також слід зазначити, що другий снаряд, який попав в цю область, перелетів через будівлю дитячого садка і влучив в дитячий ігровий майданчик. Там можемо спостерігати вирву. Втрати серед військовослужбовців немає. З мирних жителів троє чоловіків отримали легку контузію. Серед дітей постраждалих немає. Сьогодні, окрім обстрілів в районі Сниці Луганської, також противник обстрілював населені пункти Старий Айдар, Лобачеве. Також варто відмітити, що обстріли почалися ще з ночі. Вночі противник з використанням крупнокаліберних кулеметів та безпілотних літальних апаратів, з яких скидалися гранати ВОГ-17, обстріляв населений пункт Лобачеве.